Просили почати виконувати міську цільову програму закупівлі тролейбусів. Флешмоб організували представники порталу «Транспорт Суми.UA». Залучали сумчан підписувати звернення до міського голови з відповідним проханням. Випуск автобусів комунальних не росте, більшогрузної техніки майже немає, транспорт деградує, маршрутки розвалюються на ходу. Ситуація становится угрожающей, представить себе, что будет происходить с городом в случае дальнейшей деградации ситуации с транспортом, ну, уже просто страшно. Если сумчане не покажут, что тема для них актуальна, что им не все равно, что нас не устраивает такое положение вещей, что мы готовы не просто жаловаться молча на кухнях, а активно действовать, у нас есть шанс изменить эту ситуацию. Люди ознайомлюються та підписують звернення. При тій потужності лінії випускається всього 45 тролейбусів. Тобто основні фонди, на які потрати державні кошти, простаюють. Тому з точки зору ефективного господарювання влада повинна завантажити ці лінії. По-перше, це дає економічна категорія вигоду, плюс вигоду людям. Тому я, коли ми пропонували, я ж її взяв і заповнив. Вважаю, що правильне рішення. Що мені оці жовті маршрутки, котрі зупиняються, як попало, м'яко скажемо, дуже подобаються в лапках. Що за них, як вони бастують, так-так добре в місті, зразу місто порожнє. Підписані звернення сумчани особисто несуть у канцелярію міськради. В даний момент у нас вже є домовленості з Європейським банком, з інвестиційним банком щодо кредитування. Виділені вже кошти цим банкам, погоджені з міністерством. І на наше місто, на Суми, у них заплановано кредитування 22 одиниць тролейбусів. Це закупівля, вона планова, розбита на 2 роки, на 18-й та 19-й, порівну по 11 тролейбусів. Це що стосується закупівлі через кредитування Європейського інвестиційного банку. Що стосується нашої програми розвитку міського пасажирського транспорту, то на наступний рік у нас заплановано також в програмі придбання 10 одиниць тролейбусів по налічю водителів, які працюють на цих тролейбусах, достаточно тролейбусов. Для того, для выполнения той транспортной нагрузки, которая есть в городе, у нас критически недостаточно, потому что у нас надо 113 тролейбусов, вот, чтобы выходили вот, в город. Вот, вот. Хорошо, и я это знаю, я это понимаю, и мы к этому стремимся. Мы как стремимся? Скажите, как вы стремитесь? Когда вы к мэру ходили, когда вы вот так ногами топали, когда вы народ призывали, помогите мне, мэр не слышит, что вы делаете? Тим часом на площі розмістили банер, закликають сумчан долучитися до акції. За годину флешмобу звернення підписало близько півсотні городян. Катерина Ворона, Сергій Лазаренко, на часі новини.